Генерал-майор Віктор Назаров подав рапорт про звільнення зі Збройних сил за власним бажанням. Про це новинам на Суспільному розповів сам генерал-майор. Уже майже 5 років тривається кримінальне провадження. За цей час було купа судових засідань, потім відбувся вирок суду Павлоградського на переконання сторінних захисту, абсолютно незаконний вирок. Я вважаю, що такий стан справ просто неприпустимий. Тому я вважаю, що зараз, коли стільки часу ми на це потратили, хочу зосередити свої зусилля саме на боротьбі в суді, для того, щоб вже займатися чимось конкретно одним. Тому і прийняв рішення на звільнення, і далі буду продовжувати свою боротьбу в судах, для того, щоб довести до кінця цю справу. Нагадаю, у ніч проти 14 червня 2014-го поблизу Луганського аеропорту бойовики з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» збили український військово-транспортний літак. На борту тоді було 40 десантників, які летіли на ротацію, та 9 членів екіпажу. Всі загинули. Служба безпеки кваліфікувала збиття літака як теракт. У його організації звинуватили тодішнього ватажка бандформування «Зоря» Ігоря Плотницького, його заступника Андрія Патрушева та командира групи «Вітязь» Олександра Гуреєва. У службовому недбальстві, що призвело до загибелі військових, звинуватили Віктора Назарова, який тоді керував штабом антитерористичної операції. Генерал-майора засудили до 7 років в'язниці. Назаров подав апеляцію і, поки триває розгляд, вийшов під заставу.